Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день зниклих безвісти дітей. Ініціатива проведення цього дня виникла спочатку в США, була підтримана Європою, а потім і всією світовою громадськістю. 25 травня 1979 року в Америці після занять в школі додому не повернувся 6-річний хлопчик Ітан Пац. Дитину шукали не тільки поліція, місцева громада, але й уся Америка. Та знайти хлопчика так і не вдалося. Через 4 роки після цього президент США Рональд Рейган оголосив 25 травня Національним днем зниклих безвісти дітей. Згодом саме американці заснували Міжнародний центр пошуку зниклих безвісти дітей, а також тих, які стали жертвами експлуатації. У Європейському Союзі цю дату відзначають з 2002 року. За даними Єврокомісії, в ЄС щороку 250 тисяч дітей оголошують в розшук. Особливо гострою стала ситуація у зв'язку з напливом на європейський континент біженців. За даними Європолу, понад 10 тисяч дітей-мігрантів, які прибули до Європи без батьків, зникли. В Україні тим часом щороку реєструють близько 4 тисяч випадків зникнення дітей. Тим часом торік до Національної поліції надійшло понад 10 тисяч заяв про зникнення дітей. Офіційним символом цього дня є зображення незабудки.